Привіт, дітлахи! Сьогодні в нашій передачі ви побачите багато кумедних відео про тварин, спорт та веселощі. Але зараз про діточок дивимось. А чого ти билишся? Ну, маленькая, да не ругайся. Це ж треба було так довести дівчинку. Тримайтеся, коли вона виросте. А зараз подивимось про труднощі спілкування. Лунго, де? Па. А. Я не понимаю. Па. А. Да. Нет. Па. А. Да. Так, тут без перекладача не обійтись. Знаєте таких спеціалістів? Ні? Тоді йдемо далі. Ви теж бачили примару? Але здається, щоб лякати людей, потрібно ще вчитися. Наостанок подумаюсь про техніку виконання вправи. Хлопчик вирішив з малку шишок понабивати. Бережіть голову, бо вона вам потрібна хоча б для того, щоб дивитись Funny Kids. Далі рубрика «Чотири лапи». Па-па! Всім привіт! Погодьтеся, без братів наших менших діточок було б не таке яскраве дитинство. Ось вам доказ. Який милий кінь! Напевно, тварини відчувають, що діточкам потрібна увага та турбота. А далі про переселення душ. Правда несподівано? Краще дивіться. Я навіть не знала, що таке може бути. А ось ще як можна гратися зі своїм улюбленцем. Смішним він лапками дригає. Приємно, мабуть. А наостанок про кота говоруна. Дивіться та посміхайтесь. Якщо у вас є кіт, то раджу перевірити. Може, теж так муркотіти буде. Повеселили вас наші чотирилапі герої? Далі про кумедних спортсменів. Дивіться у нашій наступній рубриці. Бувайте! Фізкульт, привіт! Продовжуємо вас розважати. Про діточок і тваринок подивилися, тож і про спорт можна. Починаємо! Бачили, як він красиво це зробив? Це, на мій погляд, вже крайня міра професіоналізму. А як вам таке? Мені ж самому захотілося так зробити. Все, йду на стадіон. А ви поки що дивіться, як весело можна проводити час, займаючись спортом. Правда прикольно? Та ще прикольно, коли спорту вік не завадно. Цей дідусь з радістю довів це своїм онукам. Тож доведе і вам. Дивимось.
тебе поддержки посмотрим. Отлично. Займайтесь спортом і будьте сильними та здоровими до 100 років. Далі рубрика про розваги. А у мене все. Бувайте. Привіт всім, хто нас дивиться. Спорт – це круто, але розважатися теж треба. Тож ми покажемо, як краще це зробити, а як не треба. Починаємо! Бачили, чим може скінчитись проста розвага? Завжди будьте обережними. Та якщо ви вирішили зробити щось нове для себе, то краще, щоб дорослі були поряд. Страждав. Буває і більш образлива ситуація. Ось чим закінчилося знайомство з новою іграшкою. Бідолашні дівчата, здається, ця іграшка залишила їх назавжди. І наостанок подивимось про таке. Ну що ж, на сьогодні ми всі кумедні відео показали, але в нас їх дуже багато. Дивіться наступні випуски нашої передачі. До зустрічі!